квітами та віршами. Юні віншувальники вітали відвідувачів гіпермаркету там-там з новорічно-різдвяними святами. Колядники співали для лучан просто посеред торговельного залу. Возрадуйся, Україна! Христос народився! Славімо Його! Відвідувачів там-таму вітали вихованці недільної школи. Завжди люди... Магазин, робота, дім і все, а про Бога забувають. Ми вирішили в цій атмосфері, коли вже ти йдеш з роботи в магазин і додому, аби розрядити цю обстановку і щоб знали, що Бог присутній всюди. Дитячі колядки лунали на увесь гіпермаркет. Лучани кажуть, їм це аж ніяк не заважає. Навпаки, відволікає від рутини та піднімає настрій. Це ж наші традиції. І, ну, моя дитина, наприклад, тут є. Ну, це чудово, молодці, молодці. Гарно виступають, тож свята колядують. Головне, що чуємо. Ми чуємо і мені подобається. Свято – це не тільки застілля, свято – це якраз таки розвиток, такий емоційний. І це і національна ідея, і релігійна, і я рахую, що це правильно. Піднесений настрій, дуже приємно. Дітки молодці, і викладачі так само. Я колядки сама колядую, не заважає, звісно, що ні. Хай колядують на радість собі і людям. Відвідувачі гіпермаркету кажуть, чути дитячі голоси, тим паче різдвяні відчування під час покупок – велика потіха. Тож і надалі були б раді слухати дитячі виконання наживо у свята.